Сьогодні спілкуємося з чарівною гостею, співачкою Христиною Соловій. Христино, доброго дня, рада вас бачити. Сьогодні маємо дуже гарну нагоду. Ваша пісня «Стежечка» стала саундтреком до фільму «Крути», який 7 лютого вийде на великі екрани, і вже був попередній показ, я його вже подивилася. Я можу сказати, що ваша пісня – це окраса цього фільму, і там вона не одна. Давайте почнемо з того, як, що вас привело, які обставини привели до співпраці з кінематографом. Ну, саме в цей фільм мене запросив режисер і продюсер фільму «Крути» Олексій Шапарєв і Андрій Корнієнко. Окрім моєї пісні «Стежечка» на текст Івана Франка, вони запропонували мені зробити свою версію, інтерпретацію дуже відомої пісні, дуже важливого для мене в моєму житті гурту «Океан Ельзи». І це був такий виклик, тому що дуже, дуже відповідально і складно для мене емоційно було працювати над цією піснею. А ви знали там сценарій фільму? Ви знайомилися з матеріалом? Тобто ви знали, я що знала, буде? Я знала основний сюжет, задум і лінію кохання і цього трикутника. Але я знала, що це не основна тема фільму, але моя стежечка буде цією акомпанементом цієї історії. А «Холодно»? Там теж під пісню «Холодно», теж там такі дуже чуттєві кадри, які так хвилюють, щемлять. Взагалі, те, що ви побачили на екрані, воно збіглося з тим, що ви уявляли, коли писали пісню, коли уявляли, як ця пісня ляже. Вам фільм сподобався ж? Мені дуже сподобалось і фільм, і приємні враження. Особливо вразили мене військові сцени і роль антигероя Муравйова, мабуть, найбільше виділяється в цьому фільмі. Він розкрився, цікавий актор, така зірка негативна. Головне зараз, щоб він це амплуа зміг перебороти, напевно, негативного героя, так? І далі почав працювати. Давайте тоді продовжимо. Як ви сказали, що дуже важливого для вас, важливої персони для вас пісню ви виконали, давайте ми трошечки так згадаємо, ну не можемо минути ми це питання. Як зараз, взагалі, в якому форматі зараз співпраця відбувається ваша з Вакарчуком? Була досить така довготривала пауза. Не скажу, що зовсім у спілкуванні ми переписувались, але всі знають, наскільки зайнята Святослав людина, і якоюсь мірою мені це допомогло, тому що я багато чого зуміла зробити сама, тобто з командою, яку я знайшла, це мій менеджмент тодішній, Андрій Балан і Леся Клочай, які допомагали мені у всьому і фактично могли продовжувати думку за мене, це дуже добре. І зараз, от вчора буквально у нас була зустріч зі Святославом, така досить приємна для мене, і ну, ми направду дуже давно не спілкувалися таким чином, і дещо там собі запланували на майбутнє. Така співпраця, чи не скажете, що поки що? Навіщо говорити про плани, які ще не мають якихось задумів і конкретних дій не було. Ну, то не буде. Я не люблю бути пустослівною і обіцяти те, чого ще не впевнена, що станеться. Тоді про плани, які здійснилися, про вихід нового альбому. Про нього ж ми можемо вже поговорити. Можемо поговорити, тільки Святослав не брав в ньому участь. Ні, я маю на увазі про ваші плани, вже окремо, вже те, що ви зробили без нього, окремо, самостійно. Просто хочу перейти на ваш новий альбом. Ну, цей альбом авторський, і я вважаю, що це перший мій альбом, тому що альбом «Жива вода» був спродюсований повністю Святославом і Мілошем Єліцем. Частково в аранжуванні брали участь музиканти, ну, тобто всі, крім мене. Я присилала просто свої гармонії під фортепіано на пісні, які є в альбомі. Ну, і, звісно, написала дві перші пісні – це «Тримай» і «Синя пісня». Для цього альбому. Альбом «Любий друг» – це зовсім інша моя
іпостась, можна сказати, тому що я почала фактично із народних пісень, які вилились у мої авторські. Я почала з народних пісень як співачка, і вони дуже надихали мене на створення власних пісень. У моїх власних піснях є збережена народна мелодика, і мені це дуже подобається. Я думаю, що подобається і моїм слухачам. То подобається, то це безумовно, про себе навіть, це безсумнівно. Тримається взагалі одна з моїх улюблених пісень, я вам чесно можу сказати. І мені цікаво, наскільки тексти автобіографічні у вас. Тому що от коли їх слухаєш, от слухаю, думаю, от ніби я це написала, ніби про мене це. Це ж дуже важливо, коли тебе слухають і вірять. Це найприємніший комплімент, який може почути автор в свою адресу. Дякую. Але не всі мої пісні автобіографічні. Мене надихають люди. Все, що я роблю, навіть ви зараз, коли ви так говорите. Тепер я скажу вам дякую, тепер мені вже дуже приємно такі слова почути. Ви сказали, що ви вважаєте, що це ваш перший альбом, тому що ви його самостійно, вже більш над ним працювали самостійно. Тобто для вас важливо така незалежність, вам хочеться бути незалежною, не залежати від продюсерів. Адже багато хто обирає шлях такий продюсерської співпраці тісної, що от що продюсер скаже? Я ніколи не... Звісно, незалежність – це приємно, і я дуже свободолюбива людина, але не сам факт незалежності мені важливий в моєму альбомі, в моїй творчості. Дуже добре, коли співпадають якісь творчі вібрації у людей, які працюють разом. Якщо є 100% взаєморозуміння, якщо є хімія якась, тоді запускається оцей творчий процес, правильний. І все працює. А коли його немає, то треба робити самій навіть те, чого ти не вмієш. Тому що ніхто краще за мене не може знати, як можуть звучати мої пісні. Тобто вас можна назвати людиною, яка постійно самовдосконалюється і вчиться. Ви за освітою, наскільки я знаю, не музикант, ви філолог. Стала професією, я займаюся цим по житті, кожного дня. І за освітою я філолог, за спеціальністю літературна творчість спеціальністю вона була. Тобто вас можна назвати людиною, яка постійно вчиться і вдосконалюється, їй це подобається, вдосконалювати себе. У мене на факультеті була викладачка, моя улюблена, до речі, Ірина Старовойт, яка сказала, що філологія, можливо, не дасть вам усім місце під сонцем, і ви не знайдете собі швидко роботу там. Або не будете працювати за фахом усі. Але це як друга і краща середня освіта. Вона настільки розширює кругозір, що ви всі стали набагато, зовсім іншими людьми. Я це відчула буквально, мабуть, з першого півріччя, наскільки мій кругозір розширився і скільки всього мені захотілось дізнатися, пізнати і розвивати в собі. Тому так. І я ще люблю мамі казати, що все-таки я працюю за фахом, тому що літературна творчість у мене є, а пісні я пишу собі сама, тексти. Чудово. Ні, так воно, напевно, так і є. Поезія ця ваша, вона ж все ж з літературою пов'язана. А те, що ви не пішли отримувати музичну освіту, при тому, що ваші батьки – музиканти, так? Це що таке було? Це був якийсь теж протест чи просто… так вирішили. Ніякого протесту, і, в принципі, я навіть про це не думала. Це ніколи не стояло для мене якоюсь ні ціллю, ні мрією повчитись в консерваторії чи в музучилищі. Ми батьки за фахом музиканти, і мені цього було достатньо, щоб знати те, що мені потрібно. Але ж все одно була у вас якась така мета потрапити на це шоу і явити світу свій талант. Тобто ні, у мене ніколи не було такої мети. А тоді як ви там з'явилися? Я з'явилася для того, щоб заявити Україні, перш за все, якщо вийде далі, про лемківську пісню.
Я не планувала ставати співачкою ніколи. То у вас була ще інша місія, навіть так. І коли я йшла на це шоу, якраз найбільше, що мене лякало, це флер цієї популярності і всім, з чим я зараз живу. Тому що я хотіла бути бібліотекарем або відкрити свою якусь новітню бібліотеку, займатися літературою і жити у Львові спокійним, розміреним життям. То ви хочете сказати, що вам не подобається ця популярність, це, що на вас звалилося? Подивіться на мене, як ви бачите, що мені щось не подобається? Мені не може щось подобатись чи не подобатись, в принципі, в моєму житті. Я приймаю всі свої помилки і називаю їх досвідом. А те, що зі мною сталося, можна назвати і випробуванням, і самим життям зараз. У вас зараз багато концертів, тобто як зараз ваше життя побудовано? Скільки там вистачає на особисте якесь життя? Чи це все якісь зустрічі постійні? У мене дуже хаотично все. І попри намагання людей, які зі мною працюють, якось врегулювати мій графік, все одно це ніколи не виходить якось структуровано і стратегічно, тому що творчість завжди залишається на першому місці. І іноді мені доводиться з собою боротися і робити те, що мені не подобається. Таке буває? Звісно, буває. Іноді я прокидаюсь вранці з бажанням написати або записати пісню, яка вже з'явилась у мене в голові, це приємно. І хотілося б більше відпочивати, подорожувати, а на це не завжди залишається час. Це треба... людям, які в українському шоу-бізнесі. Ну, будемо називати це так. Ну, так і є український шоу-бізнес. Чому можна гордо це називати? Чому? Ну, тому що бізнес і шоу – це не те, чим я живу. Більше... Але тим не менше я в цьому. От такий парадокс. Для мене те, чим я займаюсь, це не ремісництво. Ну, це просто моє вираження, моє самовираження. І якщо воно відгукується і вібрує в комусь ще, це моя найбільша плата. Тому що ніякі гонорари, ніякі рейтинги і чарти мені цього не дадуть. Там, чи рекламні контракти, чи ну, що завгодно, що буває, ілюструє позиції високі у шоу-бізнесі, ніж люди, які в мене на концерті. Ви говорите про творчість і про те, що для вас дуже важливо відчувати, що люди, які поряд з вами, да, там співпрацюють, що ви якось дихаєте одним повітрям, скажімо так. Зараз дуже часто відбуваються такі якісь творчі колаборації, коли співаків запрошують там, в театр грати, якісь там, тобто відбуваються якісь проекти цікаві. Вас запрошували вже кудись? І ви б хотіли взяти участь в театральній постановці чи знятися в кіно, наприклад? Ну, перша моя професія, перше, про що я замислилась після закінчення гімназії Дрогобицької, це акторський факультет. І мене дуже... Мама була просто в шоці. І вона дуже мене відраджувала від цього, так само, як і від участі в «Голосі». Відраджувала від участі в «Голосі». А тепер задоволена результатом? От цікаво, як? Тепер вона пише, що вона пишається. Ну, в мене завжди вистачало якогось внутрішнього спокою сприйняти всі мамині побоювання і хвилювання як належне. Тобто вона ж мама, і вона мусить переживати в будь-якому разі. Якщо я буду постійно піклуватись про її спокійний душевний стан, то я залишусь вдома і буду заварювати її ромашковий чай. Ні, ну але головне, що все склалося як найкраще, і вона вами пишається. І я думаю, задоволена, що тоді все ж таки не відмовила вас від цього. Саме так. Ви заявляєте, що колись заявили, що ніколи не будете виконувати російські пісні.
Так, було таке десь, я таке прочитала. Я і зараз не відмовляюся. Ні, ні, я ж говорю, що це триває. Це відбулося після тих подій 14-го року, чи це ще раніше? Я на голос прийшла з таким посилом емоційним і принциповим. Тобто для вас все-таки українська мова – це є таким моментом самоідентифікації, якщо людина говорить і співає українською? Чи якщо вона є українцем чи українкою, то вона має говорити цією мовою? Я не маю такої позиції, я просто не можу інакше. Моя рідна мова українська, і я в неї відчуваю, я нею думаю, нею живу, і дуже її люблю, і просто не змогла би написати російською. Як вас сприймають у вашому рідному місті зараз? Адже для нього ви, ну, ви для України зірка, а там, напевно... На жаль, мені скільки разів вже випадала нагода поїхати в Дрогобич, але це було постійно або проїздом, або десь поблизу, не в сам Дрогобич. І не була я там рівно 6 років. Десь так. 6 років не було? Ну, це щось ви геть забули своїх людей, з якими жили поряд. Ну, по-перше, рідних там не залишилось, тому що всі переїхали, ми з родиною переїхали, відколи я закінчила гімназію, вся родина переїхала до Львова. І друзі всі пороз'їжджалися, тобто нікого там, немає до когось поспішати, але саме місто мене чекає, я знаю, воно мені сниться, і я обов'язково туди повернусь весною, коли цвітуть магнолії. Це найпрекрасніше в Дрогобичі. І напишете ще одну гарну пісню, напевно. Сподіваюся. А ви говорите, що хотіли б більше подорожувати. Куди б, може, саме вам хотілося полетіти, поїхати? Які країни більш вам, який відпочинок більше подобається? Теплі країни? Чи, можливо, десь там Ісландію, Норвегію? Такі більш цікаві, але холодні. Я до цього ставлюся так. Якщо мені потрібен пасивний відпочинок, мені байдуже, що там. Основне, щоб було море і затінок в готельчику якомусь, і книжки, і вимкнений телефон. А якщо мені хочеться чогось активнішого, то я вибираю просто країну, яка мене цікавить з тих же книжок, і їду собі там чи до Риму, чи до Барселони. Париж в неї, це взагалі моя дуже велика мрія, дуже, дуже досяжна, дуже близька, але я постійно відтягую візит, тому що хочеться залишитись там довше і не перетворювати поїздку на марафон по музеях. Тоді треба їхати двічі або тричі. А відчути сам ритм життя в Парижі, тому що я закохана в це місто, всю мову. Я вивчала французьку в гімназії і в університеті, і навіть в Києві якийсь короткий період походила на курси, щоб пригадати. Така любов до Франції, справжня, раз така навіть справжня, і мову, знаєте. Чи вистачає на читання часу? Ви сказали, що книги ви любите. В вашому графіку, там, от ви, як люди там кажуть, я читаю одну книгу в місяць. Ви так можете сказати? Чому? Можу сказати. Десь одна книга в місяць у мене так і виходить. Буває менше, буває дві книги в місяць, буває там жодної в місяць, ну так, плюс-мінус. І це така потреба просто, найкраще, ні, найбільше, що мене перемикає від якоїсь круговерті, в якій я перебуваю весь день, особливо якщо є якийсь там реліз або події, альбом, сингл, відео, кліп. Все займає дуже багато часу і дуже вимотує. І тоді я беру книжку і просто перемикаюсь в якусь іншу історію, інший вимір, інший світ, інше життя проживаю. І за це люблю читати, тому що я вважаю, що всі прочитані книжки – це про життя життя. Ви не потрапили в капкан соціальних мереж? Немає у вас залежності? Взагалі, ви є у Фейсбуку? Я не знаю, чим вимірюється залежність, але є таке. У мене дуже... Ну, я не сказала би, що з цим у мене проблеми. Я, наприклад, не дуже активна в соцмережах. Але спілкуюся в месенджерах і ви бачите, що...
постійно в руках. Ні, я мала власне на увазі месенджер, це таке, це спілкування. А залежністю це я назвала там в Інстаграм, наприклад, коли постійно викладаєш фотографії, збираєш лайки, вже не можеш заспокоїтися. Я ж кажу, що я не активна. В Інстаграмі, так? Подивіться, в мене там за дуже довгий, досить довгий період не така вже й велика кількість постів. Сторіс я взагалі дуже рідко роблю. Інколи хочеться, от коли мені хочеться щиро з цим поділитись чимось зі своїми вшанувальниками моєї творчості, і як, мабуть, як особистості, або вони цікавляться, тоді я це роблю. Особливо люблю показувати, що я читаю. Ну, але прокидатися з відкритою камерою і розповідати, яким шампунем я мою голову і який у мене розпорядок дня, або просто забивати собою ефір, мені ніколи не було цікаво, і я люблю більше реальне життя. А особливо люблю таємниці, особливо люблю зберігати щось в таємниці. Ну така ви, таємничина така зірка наша. А давайте тоді, от вийде ваш альбом. От мені цікаво, як відбувається промоція. У вас буде концерт. Давайте тут таку якусь нам трошки закулісного життя, про яке ви не любите говорити і не хочете. Я пишу пісню завжди спонтанно, інколи. Так, у вас немає плану. Тобто, так як з книжками у вас немає плану, що ви можете одну книгу прочитати, можете не читати, можете дві. Так само і по пісням. Ну так, я більше імпульсивна людина, і коли я от щось придумала, щось мені хочеться, я беру і роблю це. Але мені важко спланувати, що з цим буде далі. І, в принципі, вибудувати якусь стратегію. Для цього мені вже потрібні структуровані люди з внутрішньою структурою і якимось порядком всередині. Тому що я повний хаос. По вам не скажеш. Ви така цілісна, спокійна, а ви кажете, що ви... Я просто втомлена. Так? І зараз у мене немає оцього всього. Про що я вам кажу, я сижу просто і розповідаю спокійно. Але вийду звідси і візьму зараз телефон, побачу всі ці повідомлення, що на мене ще чекає, і все піде отак. Тому я зараз спокійна. Написала пісню, відправила, скоріше за все, що братові. Оце я хотіла запитати, хто перший слухач, хто перша людина, яка може оцінити? Зазвичай це мій брат Євген, який є гітаристом в моїй групі, і він є співавтором деяких пісень в альбомі «Любий друг». Почав грати він не так давно, і він теж не є професійним музикантом. Він старший, молодший? Але він старший на 5 років, він, мабуть, найважливіший критик для мене. Ну, це так повелося зараз, віддавна. Ну, це цікаво, так, клас. Угу. І потім він вже там щось вам може сказати? А потім відправляє Святославу. Угу. І зараз так відбувається? Так, але зараз я дуже давно нічого не писала. Остання написана пісня – це «Поки любиш», і вона таки залишилась в альбомі останньою, здається, передостанньою. Просто не вистачає часу чи натхнення зараз? Ні, немає такого. Коли є натхнення, то час вже, ну, що би там не було і що б там не горіло, це треба зробити. Я пишу тільки тоді, коли не можу написати. У мене немає такого, що я хочу сісти за інструмент і написати хіт. Але не знаю про що. Пишу тоді, коли вже переповнюють якісь там почуття, емоції, коли є щось сказати, або коли я щось пережила, або коли в мене щось дуже вразило. Кого б ви назвали з виконавців, не українських, можливо, там європейських, творчість яких на вас вплинула якимось певним чином, чи ким ви захоплювались колись? Дуже багато французької шансону я переслухала, і це Серж Гінзбург.
Мішель Жонас. Ви, мабуть, навіть про таких і не чули. Я не чула, але це я вам вірю, що вони. Ну, звісно, Стінга слухала з раннього дитинства, тому що його любили мої батьки, і дуже багато класичної музики. Мені дуже подобається оркестр і якісь симфонічні партії у музиці. Я завжди стараюся це інтегрувати в свою творчість. Взагалі хотілося б коли-небудь зіграти концерт з оркестром. Ну, я думаю, що це у вас скоро буде. Мені так здається, таке в мене відчуття. Що це такі абсолютно плани, які можуть здійснитися. Ви іншими мовами співаєте? Я просто не знаю. Ну, нема у вас англомовних синглів? Я співаю, але я не випускаю синглів і не пишу пісні англійською мовою чи французькою. Але французькою якраз мені б хотілося написати не одну пісню, а можливо навіть альбом. Поїхати в Париж і написати там альбом. Клас. Ні, це класно, це треба таку... А ви ще не були в Парижі, правильно зрозуміла? Ну, то треба планувати відразу кілька поїздок. Одна – подивитися Париж, а друга вже відразу там матеріалу набрати, альбом новий. Ви так сказали, що ви таємниці любите і бережете, що я тепер боюсь якось особисто якісь... А ви не бійтеся, я просто не відповім, якщо не захочу. Ну, наприклад, цікаво, чи належить ваше серце комусь? Ну, от, наприклад, ніколи не говорю про особисте життя. Так, ну, от бачите, але ми колись ж все одно дізнаємося, так, як уже буде щось таке. Може і так, а може і ні. Я думаю, що це те, що сховано від очей, воно довше зберігається. Поживе. Так. Ну, так, це ж різні підходи у людей. Дехто ж з ваших колег, я маю на увазі співаків-виконавців, все викладають і розказують, що не встиг там зустрічатися, почати, тільки почали, вже всі знають, хто де, що з ким. Взагалі, ви буваєте на світських тусовках, як то кажуть? Не навіть їх. Світське життя вам не до душі. Бувають події, які мені цікаві з якоїсь причини, то... І вони теж, в принципі, підпадають під категорію світських тусовок. Як, наприклад, презентація фільму «Крути». Це була дуже світська тусовка. Але ціленаправлено я не приймаю там запрошення і не відвідую. І в більшості я не встигаю навіть прийти на кінопоказ фільму, на який мене запрошують перед показ. А взагалі українське кіно дивитеся, ходите, слідкуєте? Зараз я не дивлюсь нічого в кінотеатрах. Останній фільм, на якому я була, це Ларс фон Трієр «Дім, який збудував Джек». Це мій улюблений режисер, дуже жахливий. Не знаю, ще які епітети до нього підібрати. Страшний і прекрасний. І мене вразило. Мабуть, не так, як попередні його фільми, але він це вміє робити. Ну, а чому не ходити? Часу не вистачає? Ну, часу не вистачає. А коли вистачає часу, то просто не хочеться виходити нікуди. Я люблю самотність, а кінотеатр – це люди. Це люди, так. Тобто найкращий відпочинок ще й вдома, так? Я це хотіла запитати. Взагалі, ви вибіркове в спілкуванні, напевно, така людина. Не відкрита, не така душа нараспашку. Ні, в мене все залежить від настрою, і зовсім різні люди можуть мене по-іншому сприймати і по-іншому знати іншу мене. Ну, є такий-то вираз, не май 100 карбованців, а май 100 друзів. Ще з дитинства теж бентежило, що хіба може бути 100 друзів? Справжніх же друзів все одно не може бути 100. Ну, залежить, про що ми говоримо, що значить друг. Друг – це людина, яка прийде на допомогу, яка вислухає, яка підтримує. Чи друг – це людина, з якою ти бачишся кожного дня, спілкуєшся кожного дня? Чи друг – це людина, яка, з якою ти не спілкуєшся, але ти знаєш, що вона є і вона тебе розуміє? Оце такий. А для мене оце друг, таких, напевно. Таких друзів у мене є декілька. Достатньо. І я з ними підтримую
оцей емоційний зв'язок, який важливіший набагато, ніж всі ці зустрічі і компанії. Це скоріше таке приятелювання, так? Ну, про що ми говоримо? Я маю на увазі, що там кожного дня ми бачимося. Привіт, привіт, приятелі такі, так? Ну так. Ну, а таких багато. Ну, звісно. Ну, коло спілкування, напевно, дуже широке у вас. Досить широке. Я думаю, буває ширше. Ну, я сподіваюся, що ми до кола вашого приємного спілкування доєдналися якось. І зараз хочемо вас попросити заспівати нам стежечку. Стежечку? Так. Оце тая стежечка, де дівчина йшла. Що з моєго сердечка щастя унесла. Ось туди пішла вона, та й гуляючи з іншим своїм любчиком, розмовляючи. За їх слідами я, мов безумний біг, цілував сльозами я пили зі наче потопаючи стебелиночку, зір мій вид її ловив на хвилиночку. Тая стежечка. Далі є в Ютубі. Боже, ні, при всій моїй любові до літератури і бібліотечної справи, ви не мали права просто працювати там. І те, що ви зараз робите, це неймовірно класно. Я думаю, це не так важливо, чим ми займаємося, що воно дає нам всередині, що воно дає людям, які є навколо нас. Тому що ми стаємо щасливішими тільки тоді, коли ми можемо щось віддати. Справді так. Я вам дуже дякую і за вашу творчість, і за розмову. І ми хочемо вас слухати, чути. Пишіть і співайте для нас. Дякую. Дякую навзаєм.